вшанування франкових родин. І для початку я скажу таке, може трохи дискусійне, але те, що мені болить. Знаєте, українці люблять різні свята, як зрештою і всі інші народи. Але часом, коли ми говоримо про наших великих, зокрема про Франка і франкову родину, то часом ми отими святкуваннями підмінюємо дослідження. І замість того, щоб пізнавати своє минуле у всій його складності, докладати до цього значних інтелектуальних зусиль, а це не просто, коли робити це фахово, ми проводимо ритуальні заходи з вшанування. Вони потрібні, зрозумійте мене правильно, вони без сумніву потрібні. Тому що вони є приводом для того, щоб згадати про наших великих попередників. Але дуже важливо, щоб у них була не тільки форма, але й зміст. Тому у програмі заходів до Франкового дня народження цього року ми передбачили не лише акції для дітей і дорослих такого святочно-розважального характеру, але й заходи такого академічного формату. І одним із цих заходів є сьогоднішня наша розмова, до якої я мав честь запросити відомого авторитетного дослідника, кандидата історичних наук, доцента кафедри олімпійської освіти Університету фізичної культури імені Івана Боперського. Кожного разу, як я вимовляю саме таку назву, мені немовби лілей на душу, тому що мені страшенно приємно, що цей заклад має таке світле ім'я, важливе в контексті української історії не лише спортового руху, а в контексті національно-визвольних змагань. Тому що якби не гард, який у школі високій Івана Боперського пройшли генерації українських юнаків і юнок початку ХХ століття, то національно-визвольні змагання невідомо, чи були б можливі взагалі. І, можливо, про це сьогодні також будемо говорити. Оскільки ми збираємося у домі Івана Франка, то пан Андрій Сова, а властиво про нього є мова, радий його представити вашій увазі, хто не знайомий, то буде мати нагоду. Вітаю Андрію. До речі, член вченої ради новоствореної музею Івана Франка, дослідник, який знає не лише на слух шурхіт сторінок, але і на запах архівні документи. Тобто, кажучи простіше, той, який нюхав архіви, тому що для мене всі дослідники в гуманітарній сфері поділяються на дві категорії. Ті, які архіви нюхали, і ті, які їх не нюхали. Останніх, напевно, більше. Так от це якраз той перший варіант. Мало того, що він їх нюхає, він і далі продовжує нюхати і винюхувати. І внаслідок цього винюхування знаходити далі нові-нові документи. Документи, які надзвичайно важливі. Дещо він сьогодні нам покаже і щось навіть дасть помазати. Правда, Андрій? Де я так скажу. Який сьогодні виголосить тут у домі Івана Франка, у Львівському національному літературно-меморіальному музеї Івана Франка, доповідь про участь франкової родини, і передусім підозрюю йтиметься про франкових синів Тараса і Петра, хоч і не тільки про Андрія певною мірою, можливо, і про Анну згадаємо. Згадаємо і про Анну, це так випереджаючи події, у парамілітарному Русі початку ХХ століття. У тому парамілітарному Русі, який значною мірою згодом вилився під час Першої світової війни вже в мілітарний рух. Я не буду відбирати хліба у доповідача. Скажу лише, що ця доповідь його є приводом до роздумів і є своєрідною прелюдією до подальших акцій у музеї Івана Франка. І певною мірою ці акції нас очікують вже невдовзі. Чи можуть заносувати ту, яка буде 15-го, правильно? 15 березня. 15 березня відбудеться презентація монографії, книги Андрія Сови і Ярослава Тимчака про Івана Боперського, де також буде багато цікавих нових матеріалів і про родину Івана Франка. Отже, я з приємністю надаю слово Андрієві, а потім будемо мати час ще подискутувати. Дякую, прошу. Дякую. Отже, дякую за запрошення. Хочу сказати, що взагалі такий науковий формат будь-яких заходів, як на мене, є дуже важливий і навіть обов'язковий. Нещодавно ми святкували 110 років від дня народження генерала УПА Романа Шухевича. І мушу вам сказати, може ви чули, Шухевич фест відбувався. Не так багато було людей, але дуже добре, що все-таки відвели декілька годин серед тої всієї програми, де би могли науковці в такому науково-популярному стилі розказати про невідомі сторінки
події життя і діяльності Романа Шухевича. І тому, як на мене, дуже важливо, що в рамках цих святкувань ми говоримо також, ну, музей Франка запрошує науковців і говоримо про окремі аспекти життя і діяльності франкової родини. Хочу сказати, що спочатку мені запропонували взагалі подати історію життя і діяльності Петра і Тараса Франків, ну, першочергово, і в роки Першої світової війни і Національної революції 17-21 років. Однак, як на мене, сьогодні трошки зарано говорити, оскільки чимало архівів ще треба дослідити, знайти, виявити, дуже часто розчитати, бо дуже складно є часом почерки розчитувати. Тому я, як в Нагоєвичах був захід, трошки ту тему обминув, але окремі документи подав, так і сьогодні. Я хотів свою доповідь фактично закінчити початком Першої світової війни, хоча деякі факти я буду наводити також і про міжвоєнний період, які дуже важливі в контексті парамілітарного руху. Взагалі, я може з вашого дозволу всіх присаду, мені буде трохи легше. Взагалі, хочу сказати, що тут вже ми згадували, значить, ну, основна фактично лінія моя сьогодні буде спрямована в контексті розкриття маловідомих або невідомих сторінок життя і діяльності Петра Франка. Хоча, безперечно, будуть окремі факти із діяльності Тараса Франка, і навіть з діяльності життя і діяльності Андрія Франка, і навіть окремі згадки про Ганну Франко. Тому що, ну, в таких офіційних більше біографіях дуже часто оці громадські організації, в яких вони були, парамілітарні організації, вони десь тільки згадуються, але докладно не аналізуються. Як на мене, чимало тих організацій, про які сьогодні буду згадувати, в контексті діяльності цих визначних людей, вони взагалі потребують окремої, дуже ґрунтовної розвідки. І це може бути як, скажімо, по окремих організаціях, окремі якісь публікації докладні, або можуть бути навіть окремі книги, я не побоюсь сказати того слова, якщо брати, наприклад, в контексті розвитку організації Пласт, становлення перших років діяльності, то, безперечно, про Петра Франка ми можемо, ну, я сподіваюся і вірю в це, що ми зможемо колись написати цілу книгу про його участь, про його внесок, про його діяльність, ну, фактично, таку зранку до ночі він фактично працював в контексті того, щоб цей пластовий рух поширити, адаптувати і взагалі показати українцям, що такий рух нам потрібен. Тобто основна увага буде Андрій Франко, він був членом товариства «Сокіл батько», невеликий там проміжок часу, але крім того, він також допомагав Петрові Франкові організовувати діяльність організації «Пласт» в філії академічної гімназії. Цей факт такий, може, менш відомий, але принаймні він зафіксований, зафіксований не в спогадах, зафіксований в офіційних звітах академічної гімназії. Бо на той час «Пласт» фактично поширювався в таких трьох осередках. Два осередки – це була головна гімназія академічна, тепер вулиця Степана Бандери, філія, народний дім, ну і ще один гурток під керівництвом Івана Чмели. Трошки далі я про це ще скажу. Щодо Тараса Франка, то він був, знову ж таки, членом товариства «Сокіл батько», також один з засновників спортового товариства студентів Вищої шкіли «Україна». І деякий час з березня по квітень, вірніше, з березня по кінець 23-го року він був головою СТ «Україна». Також вдалося віднайти документи, але тут треба ще аналізувати цей період. В 20-х роках він деякий час був справником, тобто секретарем, писарем, іншими словами, товариства «Сокіл батько» у Львові. Чимало документації збережено як за його підписом справника, так і відповідно документів, які були офіційно або неофіційного характеру. Ну і Петро Франко тут, напевно, чи не найбільше долучився, тобто він і член та голова Українського спортового кружка в академічній гімназії, він засновник спортового товариства «Україна», засновник з Малого Союзу, засновник «Пласту», ну і член інших організацій. Ну і також невеликі згадки маємо про Ганну Франко. Фактично є дані про те, що вона, ну, не вдалося віднайти
якусь інформацію про її членство в будь-яких громадських організаціях до 2014 року, але принаймні є дані про те, що вона чимало заходів, які проводилися чи СТ Україна, чи Сокіл, вона відвідувала. Зокрема, в 1913 році, 7 грудня, вона була на урочистостях на Руській 20 в рухівні Сокола Батька, де приймала оцей вінок від товариства Сокіл Батько на пошану Івана Франка. Тобто, знову ж таки, певні дотичності тут є. Що ж, ну, в темі в нас анонсовано парамілітарний рух, тому декілька слів хочу сказати, що ж це за рух і що ми можемо під ним підрозумівати. Ну, якщо так взяти навіть в інтернеті, погортати і пошукати, зразу нічого так і не вдається знайти. Що ж то за парамілітарний рух, як ми його можемо охарактеризувати, що ми під цим підрозуміваємо? Ну, багато дослідників вони пишуть про те, що ну, в кожного народу це можуть бути трошки ну, свої там формулювання, свої ознаки. Тобто, фактично, напіввійськова, іншими словами, парамілітарна організація – це утворення, що має військовий характер або наближений до нього, але при цьому формально не входить до складу Збройних сил. Тобто, якщо ми… Є інші визначення, я не буду на них зупинятися. Тобто, знову ж таки, та організована група може виступати, як, скажімо, в одностроях військового зразка або в цивільних строях. Це навіть деякі дають визначення, що це може бути якась певна пожежна команда, знову ж таки, яка на громадських засадах утворена. Тобто, є різні трактування. З іншого боку, часом до таких воєнізованих парамілітарних організацій, напіввійськових, іншими словами, можна також віднести, наприклад, пошукові, гірничо-рятувальні підрозділи, в окремих випадках навіть терористичні, повстанські та кримінальні організації, які контролюють певну територію. Ну, зокрема, наприклад, в Північній Ірландії цей термін застосовують до будь-яких нелегальних озброєних груп, тоді як у Колумбії воєнізованими організаціями називають тільки ультраправих бойовиків. Стосовно України, якщо ми беремо українські землі кінця 19-го, початку 20-го століття, то ми можемо застосувати цей термін до організацій таких як Пласт, таких як Українські січові стрільці, громадське утворення до початку Першої світової війни, які активно існували впродовж 13-14 років. Ну, є дані про те, що на червень 1914 року в Галичині було таких 96 осередків під назвою «Українські січові стрільці». Взагалі це окрема тема, я сьогодні тільки буквально згадав про неї, тому що про участь безпосередньо родини Франка в цих організаціях наразі ніяких документів мені не вдалося знайти, за винятком окремих спогадів про те, що Петро Франко безпосередньо брав участь, ну і логіка десь тих всіх подій підказувала, що він міг, і, ну і я думаю, що він сам на себе такий обов'язок поклав. Стосовно українського січового стрілецтва, громадських організацій, то знову ж таки є багато, в цьому русі було дуже багато проблем, тому що з одної сторони Кирило Трильовський, як січовий лідер січової організації, хотів бути керівником цього всього руху. З іншого боку, були певні амбіції в інших діячів, зокрема такі як Іван Губерський, тому ми бачимо, що якогось єдиного руху не було. Це було ряд організацій, які взаємодіяли, підпорядковувалися різним центрам. Але на початок Першої світової війни Іван Губерський, зокрема, пише в одній з статей, що доперва в часі небезпеченства, він так пише, в вістях Запорожжя, нарешті ми зможемо об'єднатися в легіоні січових стрільців. Отож, ну, але знову ж таки, коли ми говоримо про Пласт і українські січові стрільці, також ми не маємо тут випускати інші організації, які мали руханковий, тобто, якщо сучасним терміном, фізкультурний характер, які мали спортовий характер, які навіть мали пожежний характер. Знову ж таки, якщо ми говоримо про українські землі, то в кінці 19 століття засновується, зокрема, в 80-х роках ряд пожежних осередків під назвою «Сокіл» за головування Василя Нагірного. Перше руханкове товариство або гімнастичне, як тоді було записано в статуті, воно було створено у Львові у 1894 році. Ну і ця дата вважається такою відправною в діяльності сокільського руху. Далі в 900 році створюється товариство «Січ» в селі Завалля. Ну, знову ж таки, мало уваги тут дослідники приділяють тому, що товариство «Січ», Завалля, там Коломийщина, Снятнищина, це все добре, але коли ж у Львові? То у Львові в 909 році створюється товариство «Січ».
Я зараз якраз працюю різні опрацьовані матеріали, щоб десь розписати його історію, тому що, як правило, пишуть про історію Львова, всі десь покликаються на Коломию, Снятинщину і так далі, Франківщину сучасну, але забувають, коли ж все-таки у Львові було створено цей осередок. Тобто ми маємо обов'язково згадати про спортове товариство студентів Вищої шкіли «Україна», бо знову ж таки при цих всіх товариствах «Сокіл», «Україна», «Змаговий союз», ряд інших спортивних організацій, «Український спортовий кружок», все-таки були окремі секції, були зацікавлені люди, які займалися військово-фізичною підготовкою. Тобто туди що туди входило. Фактично це був поряд, або іншими словами, військова муштра, без якої ми не можемо уявити будь-яку сучасну армію світу. Туди було орієнтування на місцевості, знання картографії, виживання в різних умовах і так далі. Тобто фактично при тих організаціях, такі як «Сокіл», «Січ», УСК, СТ «Україна», «Змаговий союз», ну а особливо «Пласт» і «Українські січові стрільці», це відповідно все було поширено. Тому я все одно мушу про них згадати. Тобто я вже сказав, що фактично в тій чи іншій мірі як сини, так і донька Івана Франка, вони були долучені до цього руху, хто більше, хто менше, хто як організатор, хто просто як учасник різних подій, але це все-таки є зафіксовано. Тобто ми можемо говорити, що з академічної гімназії розпочинається такий шлях, як вже сьогодні сказав пан Богдан Тихолос, такий вишкіл синів Івана Франка. Про це вже є більш докладно розписано в наших певних публікаціях спільно з Ярославом Тимчаком. Але я тут хочу декілька слів сказати, бо це досить важливо. І врешті-решт вдалося знайти і інші факти, які це підтверджують, деталі з того всього. Фактично під керівництвом Івана Боберського створюється в 1906 році Український спортовий кружок, в якому дуже активно займаються, плекають різні види спорту. І саме там Петро Франко, він отримав такий вишкіл, який надалі, вже після закінчення академічної гімназії в 1910 році, дає йому можливість працювати в інших організаціях. Тобто фактично це такий був вишкіл, не тільки це було плекання різних видів спорту, також це було на ниві такі науково-методичні. Тобто, знову ж таки, коли аналізуєш цей період, бачиш, що і Петро Франко, в меншій мірі Тарас Франко, але також в нього декілька публікацій є, завдяки Іванові Боберському, вони починають писати різні статті з різних сфер фізичного виховання і спорту. Ну, про ігри і забави, про копаний м'яч, про сітківку і так далі. Далі, знову ж таки, це посприяло тому, що Петро Франко пише вже свої праці безпосередньо, за якими починають працювати в організації «Пласт». Отже, аналізуючи, ну, треба ще сказати, значить, Петро Франко закінчив в 10-му році гімназію, Тарас Франко з відзнакою 1907-го, також Андрій Франко. Тут, в принципі, якщо аналізувати різні документи, зокрема, тут представлене шкільне свідоцтво Петра Франка, то бачимо, що він фактично мав велике замилування до Руханки. І не випадково вже вдалося знайти інші документи, що він фактично з 1906 по 1910 рік був головою Українського спортового кружка. Ну, ми розуміємо, що без Івана Боберського тут би нічого не відбулося, бо Іван Боберський фактично спрямовував діяльність і допомагав, але він намагався, до речі, на відміну від Олександра Тисовського, який був його учнем і працював в академічній гімназії в так званій головній, він намагався, щоб його учні якнайбільше перейняли від нього і самостійно працювали. Тому зрозуміло, що без консультацій, дуже часто без окремих напучень, нічого би не відбувалося, бо все-таки молоді гімназисти робили чимало помилок. Багато речей вони просто не знали, мусили консультуватися, але так чи інакше Петро Франко був головою цього Українського спортового кружка. Ну, тут треба сказати, що тут було створено при УСК багато футбольних команд, тобто дружина, як тоді казали, скопаного м'яча з футболу. Петро Франко грав за УСК-1. УСК-1 фактично, до речі, в УСК було в кращі часи, 10-й рік, це було близько 12 команд футбольних. Це досить багатий був той час. Руханка набирає поширення, різні види спорту набирають поширення. Вже з 10-го року починається Руханка вводитись як обов'язковий предмет. Ну, особливо Петро Франко відзначився як гравець
українського спортового кружка першої команди в змаганнях 1909-10 років. І я вже після цієї презентації книги, яка була сьогодні анонсована, ну, думаю, ми зможемо ще одну провести таку лекцію, де я би хотів, ну, доповідь, лекцію, де би я хотів якраз проаналізувати ті всі фотографії, які збереглися. Нещодавно вдалося віднайти в архіві Степана Гайдучка, фотографія не підписана, але вдалося, я думаю, тут на відсотків десь 99, що там є зафіксований Петро Франко, як гравець УСК-1. Хоча в книзі Дениса Мандзюка, я навіть до нього передзвонив, копаний м'яч, в нього там підписано зовсім інший підпис фігурує, що це є УСК Дніпро. Ну, десь ми з ним переговорили, і він мені каже, що швидше всього я помилився, бо ті дві фотографії були не підписані. Тобто, знову ж таки, є ще одна цікава фотографія Петра Франка. Знову ж таки, цей документ вже більш відомий вам, але я ще раз його наводжу, тому що тут зафіксовано, що Петро Франко є голова українського спортового кружка. Таких вписових карток або посвідчень збереглося дуже мало. Оце безпосередньо ця вписова картка зберігається в архіві Степана Гайдучка, який на сьогоднішній день перебуває на депозиті в пані Лесі Крипікевич. За що, до речі, їй велика дяка. Що... Я видала книжку. Так, ну книга вийшла, але в тій книзі розміщено тільки близько 300 фотографій, а в архіві Гайдучка їх близько 3000. Тобто там тільки 10%. Тобто я вже згадував за УСК, тут є ще одна фотографія, бачимо тут Петра Франка, бачимо Івана Боберського, інших діячів, які писали. Знову ж таки, після закінчення академічної гімназії Тарас Франко, є зафіксовано, що з 23 жовтня 1907 року стає членом товариства «Сокіл Батько», Петро Франко з 22 червня 1910 року і Андрій Франко з 31 грудня 1912 року. Це вдалося віднайти в Центральному державному історичному архіві України в місті Львові, зокрема в книгах ПИСу членів організації. Ну, для мене навіть було певне таке відкриття, навіть там знайшов і Кирила Трильовського, який був, не дуже, скажімо, там симпатизував Івану Боберському, в 1903 році він став членом «Сокола Батька», і Олександра Тисовського, який член, тобто дуже багато відомих людей, які працювали в громадській сфері, вони, ну, для них було почесно стати членом організації «Сокіл Батька» у Львові. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про товариство «Сокіл», то Іван Боберський розумів, що треба виховувати ті кадри. Було створено учительський кружок, в літературі фігурує різні дати, 903-901 рік. Ну, воно так помилково сталося, оскільки в календарі «Запорожець» на 1914 рік, в календарі «Вістей Запорожжя» Іван Боберський десь помилково, видно, написав 903-й, хоча в 901-му вдалося віднайти документи. Він, будучи професором академічної гімназії, вступивши в серпні 1901 року в товариство «Сокіл», тоді воно називалося, з 1909 року «Сокіл Батько», він розуміє, що треба виховувати кадри, які би могли і руханку викладати, і піднімати цей сокільський, на той час тільки сокільський або січовий рухи. Відповідно, сини Івана Франка, Тарас, Петро та Андрій, вони відвідували руханку на Руській 20, і є навіть збережені окремі документи, вже вони брали ті документи в міжвоєнний період, які засвідчували, що вони дійсно прослухали такий дворічний курс, який давав їм можливість викладати, ну, скажімо так, в українських школах. Але вже далі треба було здавати іспит в Львівському університеті на вчителя тіловиховання, як тоді казав Боберський, або вчитель гімнастики, як тоді казали, вчитель руханки, або фізкультури, то, що ми сьогодні говоримо. І відповідно вони такий іспит вже в 1910 році Петро і Тарас здали. Тут є ряд фотографій, представлених під час, ну, тут більш таки показового плану, але це робилося для пропагування руханки в Галичині. То бачимо тут і Петра Франка. Говорячи про товариство «Сокіл», я ще хотів дещо сказати, що фактично Андрій Франко недовго брав участь. Він, ми знаємо, що несподівано помер, віці 26 років. Але дуже урочисто, що на його похороні саме Іван Боберський з сокільською щитою, з сокільським прапором мав відповідне слово, де вони пошанували, і для них це було почесно. Тут не тільки тому, що це були сини Івана Франка, а тому, що дійсно три франкові соколи, Андрій, Тарас і Петро, вони
справлялися з відповідними обов'язками, які були на них покладені в організації «Сокіл», тому не випадково саме з такою урочистою промовою, хоча з такої сумної події, але Іван Боберський мав відповідний виступ. Ну, про руханку і спорт я ще хотів декілька речей сказати. Фактично, тут Іван Боберський, розуміючи, що треба поширювати різні види спорту, і знову ж таки, ми мало говоримо про те, що влада на той час, а вона в основному перебувала в руках поляків, тут в Галичині, в Східній Галичині, тому поляки не дуже сприяли цьому розвитку. Державні якісь фінансування, те, що ми сьогодні маємо і знаємо, таких фінансувань було дуже мало. Дехто з дослідників каже, що їх взагалі не було. Ні, вони були, але вони були дуже мінімальні. Як правило, фінансувалися польські різні організації. Це були і «Сокіл», це були і «Шельце», це були і «Харцежі», ну і інші організації. Для того, ну, поляки розуміли, що треба готуватися, що рано чи пізно Австро-Угорська імперія розвалиться і треба на тих уламках побудувати свою державу. Знову ж таки, до того так само готувалися і українці, тому не випадково в 11-му році ми бачимо такий сплеск створення різних організацій. Серед них був «Змаговий союз», до якого долучився дуже успішно Петро Франко. Далі 11-й рік – це була організація «Пласт», і 11-й рік – це було спортове товариство під назвою «Україна». Ну і знову ж таки, я, знаєте, спочатку думав, що тільки Тарас Франко мав відношення до СТ «Україна», це фіксувалося в деяких документах, в спогадах того самого Гайдучка, одного з засновників. Але нещодавно, завдяки нашому члену комісії тіловиховання і спорту імені Івана Боберського Олександру Пауку, відомому журналісту, завдяки йому вдалося віднайти документи в Державному архіві Львівської області, які засвідчують, що серед тих ініціаторів був і Петро Франко. Зокрема, я сьогодні приніс такий документ, 1911 року, я навіть зараз його вам дам на ознайомлення. Тобто це є копія, але чому то так зроблено? В багатьох німецьких клубах футбольних сьогодні є така традиція, що почесним людям, які багато чого зробили для клубу, сприяли там чи фінансово, чи морально, чи інформаційно, вони вручають такі різні, я бачив, зокрема, Баварії. От, вручають такі документи, ну, перші документи про заснування, вони виготовляються на папері, на металі, ну, різні варіації. Тут, зокрема, це є зроблено на папері, ну, сучасний такий, скажімо, український варіант. Тобто, бачимо, серед засновників СТ «Україна» був і Петро Франко, там його підпис. Може, я помиляюсь, може, людина Франка мене поправить, ну, я там розчитав, крім підпису Тараса Франка, і також підпис Петра Франка. Хоча, знову ж таки, ми бачимо, що, наприклад, Степан Гайдучок, він писав, що Тарас Франко активно діяв в СТ «Україна», а Петро Франко щось не проявив такої ініціативи великої, але, знову ж таки, цей документ показує, що він був серед засновників. І інші факти вдалося віднайти, що фактично СТ «Україна», починаючи від заснування, вона дуже активно працювала з товариством «Сокіл Батько» і з іншими організаціями «Пласт», організовувала різні змагання. Було дуже багато проведено так званих змагань зі стрільби до влучі, тобто зі стрільби, як вони тоді казали, по поцілках, то, що ми сьогодні говоримо, мішені. Так? І такі змагання проводились під патронатом або СТ «Україна», або спільно з товариством «Сокіл Батько», і на тих змаганнях зафіксовано, що участь навіть брав Петро Франко. Знову ж таки, інші факти про те, що він дійсно працював в СТ «Україна», то проводилися різні курси, зокрема з лещитарства. Відомо, що в 1912 році такий курс, окрім Івана Боберського, проводив Петро Франко. І сам Гайдучок писав же ж про той курс в газеті «Діло». Тобто для мене залишається загадкою, чому Гайдучок тут так промовчав. Можливо, тому що, знаєте, вони з Петром Франком були певні конкуренти. Вдалося знайти лист в 20-х роках, на початку, верніше, в кінці 20-х років, десь 29-й рік, якщо не помиляюся, коли Петро Франко пише листа з Коломиї до Львова про те, щоб товариство, старшина товариства «Сокіл Батько» надала певну інформацію про Івана Боберського. Він хотів якраз пошанувати свого вчителя в Коломиї. Натомість йому відписали, що звертайтесь до Степана Гайдучка.
А Степан Гайдучок, в свою чергу, відписав листа, він збережений в нашому архіві центральному у Львові, що він так важко збирав ті матеріали, що він зараз не може поділитися тими даними. Ну, тобто, знову ж таки, це мене наштовхує на думку, що була певна конкуренція, і ще в той час, і так воно стало, що десь Гайдучок забув в лапках згадати і Петра Франка при заснуванні СТО України. Знову ж таки, ще один такий момент, ми навіть в своїй статті так і написали, що в 21-му році Тарас Франко поновив членство СТО Україна, тобто бачимо, що Тарас Франко не так діяльно працював до Першої світової війни, як вже в 20-х роках. Тобто він займався іншими справами. Петро Франко натомість віддався повністю громадській діяльності, і це ми можемо прослідкувати на інших організаціях. До речі, про таку діяльність, правда, більше міжвоєнного періоду Петра і Тараса Франків збереглося чимало спогадів, зокрема, футболіст спортового товариства Україна Карло Мікльош на початку 90-х років згадував, я тут зацитую, що у нашому замилуванні копаним м'ячем велика заслуга нашого професора руханки Тараса Франка, який сам також був спортовцем. До мене він мав особливу симпатію, навіть запрошував пограти з ним у теніс. Давав він мені і теоретичні настанови, як стати добрим гравцем. Постійно звертав мою увагу на техніку і гру головою. Але йому завдячую не лише любов'ю до копаного м'яча, а й тим, що він допоміг нам стати не тільки членами СТ Україна, а й справжніми українцями. В іншому спогаді Карло Мікліш говорив, що неодноразово і Петро, і Тарас Франки наголошували, що українські спортовці того часу, вони мають бути взірцем для нашої молоді. Справжнім українцем може називатися тільки чесна, працьовита і віддана своєму народові людина. Це кінець цитати зі спогадів Карла Мікльоша. Отже, на даній світлині ми маємо згадку, ну такий фотомить діяльності Змагового Союзу. Він взагалі заснований в грудні 1911 року. Петро Франко мав безпосередньо до нього відношення. Зокрема, він війшов до керівництва цієї організації. Ну, задумка була така, що фактично Змаговий Союз мав об'єднати всі спортивні організації, які діяли в Східній Галичині під своїм керівництвом. Гайдучок далі вже пише, що не вдалося їм це так добре зробити, однак, як на мене, аналізуючи різні матеріали, мені здається, що все-таки їм вдалося вийти на певний рівень. Тобто те, що перед ними поставив завдання Іван Боперський об'єднати ті організації, вони об'єднали. І вислідом цього було те, що було проведено і вже пізніше, бо Змаговий Союз був створений після проведення першого краєвого здвигу і перших запорозьких ігрищ. Це проведення 29 червня 1914 року других запорозьких ігрищ. Там і Змаговий Союз активно взяв участь, і вся Новочайка з Перемишля, і Поділля з Тернополя, і УСК СТ Україна зі Львова. Ну, серед організаторів і безпосередніх учасників також були сини Івана Франка, Петро і Тарас. Ну, але зрозуміло, все-таки більшу увагу я зосередив. А ще один медик я забув. Змаговий Союз, ідея цієї організації всіх спортивних, руханкових, а багато з тих організацій мали також парамілітарний характер, напіввійськовий. Ця ідея не була просто так. Вона не десь не завмерла, а вона була реалізована вже в міжвоєнний період. Зокрема, в 1924 році створюється Український спортовий союз, який об'єднує ці всі організації. І це було досить таким, це вже був певний досвід, на що рівнятися. Тобто Змаговий Союз, він показав, як це треба робити. І велика тут дяка якраз Петрові Франкові, як одному з організаторів і чільних діячів. Є ряд представлених фотографій. Тут знову ж таки бачимо ту саму мандрівку, бачимо тут Петра Франка, Івана Боберського, Альфреда Будзиновського, це був голова товариства «Сокіл батько», тоді ще «Сокіл» перед Іваном Франком. Бачимо Степана Рудницького, професора, він чимало долучився до такої туристично-краєзнавчої діяльності. І я вам скажу, на університеті фізичної культури мало уваги приділено
Степану Рудницькому, Альфреду Будзиновському та й Петру Франку, зрештою-решт, як тим, які займалися різними видами туризму. Тобто, фактично, ми десь там більше радянська традиція починається, якісь там згадки, польські товариства, про це не згадується. Альфред Будзиновський був, також Петро Франко був долучений до створення туристичної секції при товаристві «Сокіл Батько», про яку ми дуже мало ще на сьогоднішній день маємо даних. Ну, це фотографії, які ж, та ж сама фотографія публікувалася в різних виданнях, тобто бачимо тут вісти Запорожжя, яка дає можливість встановити, що принаймні вона зроблена не пізніше 28 лютого 2012 року. Гайдучка вона фігурує в тому альбомі, що ви згадували сьогодні, 13-й рік, тобто є вже деяка помилка. Міжвоєнний період її дуже часто перепубліковували. Тут бачимо такий підпис «Перші українські лещитарі». Тобто насправді це були перші українські лещитарі і багато долучились до пропагування цього виду спорту. Завдяки такій своїй спортивній рахунковій діяльності Іван Боберський пропонував, і правда ця ідея тоді не втілилася в життя до 2014 року, проведення такого, ну, такого, знаєте, створення комісії з фізичного виховання і проведення в рамках педагогічного конгресу відповідно засідання цієї комісії. Цей конгрес не відбувся, хоча ми знаємо, що відбувся просвітньо-економічний конгрес в 1909 році в лютому, на якому виступали і Іван Боберський, і Альфред Будзиновський, Кирило Трильовський, інші діячі. Були залучені навіть як слухачі і сини Івана Франка. От, але такий конгрес не відбувся. Дуже багато різних подій було, але такий конгрес було проведено вже міжвоєнний період. На жаль, Франки, наскільки мені відомо, не брали участь, Петро і Тарас, але брав участь Степан Гайдучок, який тут є присутній на даній світлині. Ну, але найбільше, напевно, треба сказати про Петра Франка як засновника, як організатора, як популяризатора цієї пластової ідеї. Свого часу я робив таку розвідку про Івана Боберського, тому що мене не задовільняли ті відомості в літературі нашій сучасній про те, що засновниками організації «Пласт» вважаємо тільки Петра Франка, Олександра Тисовського, Івана Чмолу. Більше того, коли аналізуєш пластову літературу, то через те, що Іван Чмола і Петро Франко були знищені більшовицькою владою, а Олександр Тисовський переїхав за кордон, ми бачимо, що фактично, ну хочеш чи не хочеш, Олександр Тисовський ті всі лаври фактично вже пожинав там. І він як один з засновників, його там розкручували, до нього прислухалися, і багато речей він фактично, ну, або не згадав, бо вже не пам'ятав, або не згадав свідомо в контексті тої діяльності першопочаткової 11-14 року. Ну, таке в мене є, чесно кажучи, в мене складається таке враження, аналізуючи різні джерела. Тут у нас фотографій вдалося в пресі знайти, 13-й рік, це журнал «Ілюстрована Україна». Тут, правда, ми бачимо, що це Петро Франко, але він тут себе не підписав. Там була одна стаття про класику, він подав. Ну, але треба було чимось ілюструвати, і було там декілька світлин, групові фотографії пластунів в одностроях, ну і, відповідно, Петро Франко в однострої. До речі, є така згадка, але я ще її не перевірив документально, про те, що він безпосередньо їздив в Англію для того, щоб ознайомитися безпосередньо там з скаутським рухом, закупив там скаутський однострій і привіз його сюди, в Україну. Ми бачимо, що скаутські однострої мало чим відрізнялися українські від тих скаутських одностроїв, які були, скажімо, використовувалися в Великій Британії, але на ньому вже використовувалися українські відзнаки, українські нашивки з відповідною символікою. Є ряд зафіксовано в книзі, яка буде презентована про Івана Боберського, ми такий ряд нашивок подамо. Ну, чудом збереглися до наших днів. Отже, аналізуючи діяльність пласті, треба сказати, що система виховання в школах не дуже задовільняла тих вчителів, зокрема Олександра Тисовського, Івана Боберського, Петра Франка, і вони починають звертатися до інших систем. Ну, тут треба сказати, що дуже багато ми маємо спогадів про те, що саму назву «Пласт» ми можемо відносити навіть до Петра Франка. Хоча, знову ж таки, я думаю, що це тут обговорення таке активно відбувалося, але все ж таки, аналізуючи ряд спогадів, і спогад, ну, на жаль, не збереглося в протоколі, може, вони десь ще збережені, я, принаймні, їх ще не надивив. Але аналізуючи спогади, аналізуючи періодику, ми бачимо, що дуже активно виступав саме в пресі
Петро Франко, його відома стаття «Пластуни», опублікована в «Ділі», де він взагалі говорив про козаків-пластунів, говорив про англійських скаутів. Зокрема, він там наводив деякі цифри, що на той час, це кінець 2011 року, скаутів вже в світі було близько 1 мільйона, а скаутінг для хлопців, книга Бейден-Пауэлла, генерала, який започаткував той рух в Англії, вона була видана накладом 200 тисяч примірників, розійшлась по світу. Отже, все ж таки я більше звертаю увагу на те, що хоч такі дискусії, обговорення були, очевидно, Петро Франко тут міг, як і Гайдучок, як і інші діячі, які брали участь про тих обговореннях, десь підштовхнути, але все ж таки, на мою думку, автором цієї назви можна вважати Івана Боберського, хоча є відомості про те, що там і Іван Франко підказав таку назву Петрові Франкові. Є багато спогадів, один такий яскравий спогад, хочу буквально тут зацитувати. Значить, тут спогад Степана Гайдучка. Знову ж таки, якби він був написаний швидше, він був написаний в міжвоєнний період. Я вже казав, багато з тих даних, що надає Гайдучок, особливо вже 30-х років, вони не завжди корелюють з тим, що було. Отже, що він згадує? Отже, він згадує одну нараду у товаристві «Сокіл-батько» на «Руській 20», де був присутній Степан Гайдучок, Петро Франко, Іван Боберський і інші люди. Інших людей він не згадує, Гайдучок. Отже, цитую. «Вічно темнаве подвір'я будинку Дністра у Львові при вулиці Руській число 20 нас не відстрашувало. Навпаки, притягало свої лабіринти і катакомби. Нас манила домівка Сокола Батька з її крученими сходами, і в році 1911 ми вже були старими соколами. За нами була вже підготовча праця до першого краєвого здвигу, це здвиг вересня, який відбувся 2011 року. Притягали нас щовечора особи Івана Боберського, Сеня Горука, які кували пляни, ділилися з нами думками і наших думок не нехтували. Ще сьогодні виразно говорить спомен про один з останніх вечорів, десь у листопаді 1911 року. Тоді професор Іван Боберський, який стояв біля бюрка Сеня Горука, а Петро Франко, що прозвав себе Редбоєм в противенстві до Блю Бой, а, ну так я читаю тут в оригіналі, це було псевдо Степана Гайдучка, став вертіти дірку в мізку професора Івана Боберського, щоб цей винайшов назву на скаутінг. Треба знати, що професор Іван Боберський мав велику пристрасть винаходити власні вислови на чужині. Цілком доцільне, бо послуговуватися чужими словами свідчить про убожество рідної мови. Так само, як тепер, так само і в тодішніх часах сокільство держало руку на живчику новин у фізичному вихованні в Європі, щоб доцільні новості пристосовувати для добра українського народу. Між нами падали пробні назви на скаутінг. В одних викликували сміх, у других – аргументи оборони. Ну і там далі спогад вже не буду цитувати. Тобто, але знову ж таки тут Гайдучок твердить, що все-таки це Петро Франко, допомогою батька Івана Франка, таку назву запропонував.